Володарка стає ошатнішою та упорядкованішою. Традиційно напередодні Великодня комунальне підприємство «Володарка» наводить лад, чистоту та здійснює належний санітарний стан вулиць селища. Тому комунальники прикладають великих зусиль, щоб встигнути у стислі терміни виконати максимальний об'єм робіт. Нещодавно в центрі за кошти селищної ради були встановлені нові лавочки, які, власне, набагато зручніші від попередніх зі спинкою. Оновлюється й площа селища. У середу, 3 квітня, комунальним підприємством проводилися роботи зі встановлення декоративного дерева. Металева конструкція призначена для вертикального озеленення. Незабаром тут заквітує різнокольорова петунія. Володарчани до такої новинки у соцмережах поставилися схвально. За словами директора комунального підприємства «Володарка» Валерія Шийка, металеву конструкцію працівники комунального підприємства виготовляли власноруч протягом зими. Тож, треба віддати належне тим людям, які створили таку красу. Згодом такі декоративні дерева для озеленення з'являться при в'їзді у Володарку. Квітуча петунія прикрасить і стовпи, які знаходяться на площі. Власне, у рамках оголошеного двомісячника з благоустрою селища виконано чималий об'єм робіт, зазначив під час розмови селищний голова Юрій Слобицький. З 18 березня у нас у селищі розпочався двомісячник благоустрою. У рамках двомісячника вже зроблено в Володарці чималий об'єм робіт. За кошти Володарської селищної ради було виготовлені і встановлені лавки сучасні на Каштановій алеї і поруч з ними контейнери для сміття. Сьогодні проводяться роботи також по огородженні старого кладовища, це за кошти селищної ради. Сьогодні ми присутні з вами на встановленні декоративного дерева, яке було виготовлене за кошти комунального підприємства. І сьогодні працівники комунального підприємства це дерево встановлюють. На цьому дереві будуть розміщені підставки, в яких будуть рости квіти. Також такі підставки з квітами буде розміщено на стовпах по площі Миру і на в'їзді в Володарку біля каплички. На сьогоднішній день наше комунальне підприємство займається ліквідацією стихійних звалищ, приводять в порядок наші дороги. Також буде до Пасхи проведено поточний ремонт доріг наших, буде проведено побілку дерев, побілку бордюр. І ми зробимо все для того, щоб до свята Пасхи наше селище було охайне, порядковане. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх жителів Володарки для того, щоб вони навели порядок в своїх подвір'ях, навколо своїх подвір'їв. До керівників приватних і державних підприємств також звертаюся з проханням навести порядок на закріплені за ними території, і для того, щоб дійсно наше селище було комфортне, красиве, і ми могли зустрічити належну свято Пасхи. Окрім робіт, що проводять місцеві комунальники, самі володарчани мають бути свідомими і підтримувати належну чистоту на власних подвір'ях, прилеглих до них територіях, порядковувати свої оселі, торгівельні заклади та території загального користування. Адже про чистоту селища та його околиць повинен дбати кожен його мешканець.